Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс відмовився продавати свого нападника за 15 мільйонів євро. Форвард футбольного клубу «Зоря» Владислав Супряга, який належить «Динамо», розповів, що свого часу на нього претендували багато європейських клубів, але Суркіс не відпустив футболіста за кордон. За словами гравця, спочатку за нього пропонував 6 мільйонів євро швейцарський «Базель», а потім 15 мільйонів євро представник від Італії в цьому сезоні в Лізі чемпіонів Болонья. Супряга зазначив, що це було після його повернення з оренди з Дніпра до «Динамо» під час приходу Мірчі Луческу, але власник «Динамо» категорично відмовився продавати Супрягу за будь-які гроші світу. Спортивний директор «Шахтаря» привітав «Динамо Київ» з золотими медалями. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Сарна оцінив гру «Динамо» у нинішньому сезоні чемпіонату України. Хорват заявив, що біло-сині заслуговують виграти УПЛ. «Динамо» цього року заслужило виграти чемпіонство. Я не можу вітати їх заздалегідь, але коли кияни стануть чемпіонами, я їх привітаю. Вони заслужили. Вони проводять увесь сезон без жодної поразки. Одні з найкращих у Європі за цим показником. Це потрібно поважати. А ми маємо зробити висновки та рухатися далі, заявив Сарна. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов може влітку очолити іншу команду. Журналіст Володимир Крамар заявив, що в наступному сезоні Кривбас замість Юрія Вернедуба може очолити нинішній головний тренер Ворскли Юрій Максимов. Я чув таку байку, що Максимов в Кривбас може піти після завершення сезону. Думаю, що й сам Вернедуб не проти звалити, просто не домовився ще. Не знаю, наскільки це правда, але такий варіант цілком робочий, сказав відомий український журналіст. Зазначимо, що контракт Максимова з Ворсклою чинний до 30 червня 2026 року. Після домашньої поразки від Олександрії у 25-му турі УПЛ за чутками ЗМІ він попросив про відставку, однак керівництво прийняло рішення залишити спеціаліста на посаді. Контракт Вернедуба з Кривбасом спливає після завершення нинішньої кампанії. Рішення про його майбутнє в клубі буде ухвалено в кінці сезону. Екс-тренер «Шахтаря» став чемпіоном. Лудогорець, який тренує екс-наставник Карпат, Дніпра-1 та Шахтаря, оформив дострокове чемпіонство у Болгарії, здолавши Чорноморе з рахунком 2-0 в першому турі чемпіонської групи. З 79 очками в активі команда Ігора Йовічевича стала недосяжною для Левські та Арди. Цей титул став 14-тим поспіль для лудогорця, що наближає команду до світового рекорду за кількістю чемпіонських титулів поспіль. Ігор Йовічевич виграв свій другий трофей на чолі лудогорця. Хорват вже взяв суперкубок Болгарії в лютому цього року. Брати Суркіси вибачилися за вчинок гравця «Динамо» у матчі зі «Шахтарем». 26 квітня пройшов матч 26-го туру чемпіонату України між молодіжними командами «Шахтаря» та «Динамо Київ». Мінімальну перемогу з рахунком 1-0 здобули кияни. Наприкінці першого тайму відзначився Богдан Редушко. Після завершення матчу між гравцями «Динамо» та «Шахтаря» сталася сутичка. У результаті було вилучено 2 гравці юнацької команди «Шахтаря» і 3 гравці «Динамо» Ю-19, серед яких і син Суркіса, голкіпер В'ячеслав Суркіс. За інформацією журналіста Бурбаса, після завершення матчу Григорій Суркіс та Ігор Суркіс підійшли до керівництва «Шахтаря» та принесли слова вибачення за вчинок В'ячеслава Суркіса, його поведінку і надмірні емоції. Захисник збірної України повернувся до тренувань після серйозної травми. Як стало відомо виданню Sport.ua, футболісти Карпат готуються до календарного поєдинку з Лівим берегом, яким 2 травня відкриється програма 27-го туру чемпіонату УПЛ. За наявною інформацією, захисник зелено-білих Олексій Сич, який був травмований в березневому матчі раунду плей-офф Ліги націй збірної України з бельгійцями,
розпочав роботу з м'ячем, але поки що за індивідуальною програмою. Очікується, що Сич повернеться до загальної групи Карпат через 10 днів і може потрапити до заявки львів'ян на поєдинок 28-го туру з Олександрією, який пройде 11 травня на стадіоні «Україна». В поточному сезоні захисник Олексій Сич провів в УПЛ 20 календарних матчів, з яких 16 у складі «Руха» і 4 за Карпати. В Англії виставили за двері українську зірку лондонського Арсеналу. Авторитетне видання 442 оцінило ситуацію з майбутнім українського захисника лондонського Арсеналу Олександра Зінченка. Є підстави вважати, що Зінченко більше не користуватиметься достатньою довірою на позиції лівого захисника, оскільки останнім часом українець виступав як заміна Мартіну Едегору. Однак важко повірити, що він має якесь майбутнє після закінчення сезону. Скоріше за все, Зінченка продадуть. Зінченко добре служив Арсеналу, але, безумовно, настав час для переходу, оскільки за його контрактом залишився лише 1 рік. І саме за цим показником судитимуть спортивного директора Андреа Берту. Чи зможе він отримати користь із цього гравця, чи той досидить свій контракт у тіні, перш ніж піти безкоштовно, як багато хто зробив це до нього. Йдеться в матеріалі видання. Керівництво ЛНЗ вирішило долю головного тренера. Відомий коментатор та журналіст Віктор Вацко розповів про долю в ЛНЗ головного тренера команди Романа Григорчука на фоні невдалих виступів команди навесні. Він зазначив, що Григорчук, який очолив команду взимку, продовжує мати довіру від керівництва попри невдалі результати. Попри тільки 2 перемоги у 9 матчах, Григорчук має кредит довіри. Усі розуміють, що результати мають бути кращими і хочуть спільно виправляти ситуацію. Григорчуку буде надана свобода у підборі футболістів, він буде узгоджувати усі трансфери, сказав журналіст Вацко. Один із лідерів Кривбасу вибув до кінця сезону. Лівий півзахисник Кривбасу Глейкер Мендоса більше не допоможе своїй команді у поточному сезоні, повідомляє видання «Тато таке». За інформацією джерела, 23-річний венесуелець отримав травму бічної зв'язки коліна. Зазначається, що Вінгер вже повернувся у розташування криворізького клубу після того, як поїхав через ракетні обстріли. Нагадаємо, на його рахунку 1 гол у 5 матчах. Головного тренера «Шахтаря» Марино Пушича пропонують вигнати з команди. Колишній футболіст київського «Динамо», а нині відомий футбольний експерт Віктор Леоненко оцінив роботу головного тренера гірників Марино Пушича. «Я б на місці Ріната Леонідовича давно зробив висновки і вигнав Пушича з команди. Шахтар взагалі нічого не показав, 2 м'ячі тільки з подачі динамівців забив. Ні ударів, ні атак. Донецький клуб уже ні за що не бореться в чемпіонаті. То навіщо тримати Пушича?» Нагадаємо, за 4 тури до завершення чемпіонату підопічні Олександра Шовковського лідирують у турнірній таблиці. В активі «Динамо» 64 бали. «Шахтар» програє «Динамо» вже цілих 10 балів. Шановні глядачі, а чи згодні ви з думкою відомого експерта? Чекаємо на вашу думку в коментарях. Рінат Ахметов знайшов заміну Марино Пушичу. Український фахівець Руслан Ротань, який нині очолює Олександрію, може стати головним тренером донецького «Шахтаря» вже у літнє міжсезоння. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, президент «Шахтаря» Рінат Ахметов наступним головним тренером команди може призначити українського фахівця, перервавши багаторічну традицію тренерів-легіонерів. Повідомляється, що керівництво «Шахтаря» серйозно розглядає можливість призначення головним тренером першої команди саме Руслана Ротаня, який несподівано продовжує боротьбу за чемпіонство на чолі Олександрії. Контракт Ротаня з Олександрією чинний ще 2 місяці. Сторони хоч і розпочали нові переговори, але Ротань остаточно ще не визначився, чи збирається він залишатися в Олександрії. Шановні глядачі, наостанок з вас лайк і підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.